Шановні колеги, український народ має право на справедливий суд. Ми це йому обіцяли. Обіцяли, що замість корупціонерів в мантіях прийдуть професійні юристи. І саме це має стержнем бути будь-якої справедливої справжньої конституційної реформи. І саме це ми запропонували в нашому тексті змін до Конституції, який ми напрацювали разом з спеціалістами від радикальної партії, спеціалістами від громадянського суспільства. В цьому законопроєкті передбачено тотальне звільнення прокурорів, тотальне звільнення суддів і обрання нових за відкритими прозорими списками. Сьогодні цей законопроект знаходиться в залі парламенту, і як тільки ми назбираємо 150 підписів, він набуде статусу конституційного, і ми зможемо його внести до парламенту, і впевнений, тоді він стане основним тим законопроектом, який має вирішити питання чесного, справедливого суду через судову реформу. Але, знаєте, ми свідомі того, що поки ми тут входимо в змагання між двома концепціями конституційної реформи, в цьому парламенті та за його межами є люди, які мріють, щоб все залишилось так, як є. Судді, призначені Портновим, Ківаловим, і далі творять корупцію в Україні іменем правосуддя. І корупціонери на них дуже сподіваються, тому що вони мріють, що їх гаманець завжди буде основним гарантом їх недоторканності і незалежності. Саме розуміючи це, виходячи з відповідальністю цього питання, фракція «Народний фронт» вчора на своєму засіданні прийняла рішення голосувати за основу законопроект 3524. Але фракція «Народний фронт» не буде голосувати цей законопроект в цілому, якщо не буде виконано три наших принципових вимоги. Перша принципова вимога парламенту – має залишатись право відкликати генерального прокурора. Президент вже вніс цю опцію, і вона має залишатися остаточно. Друга принципова наша позиція – це триланкова судова система. Має бути ліквідований надкорупційний, господарський та вищі спеціалізовані суди. Третя наша принципова позиція – всі судді в нашій країні мають пройти перезавантаження. Назвіть це як завгодно – процедура переатестації тощо. Але ми вимагаємо, щоб законом була прописана така процедура, такий механізм, щоб кожен суддя в нашій країні пройшов цю процедуру. І це буде процедура, яка насправді буде називатися прозорими відкритими конкурсами. Тому ми вимагаємо, щоб всі ці питання були прописані в законах, перш за все, законі про статус суддів, та прийняті парламентом ще до того моменту, коли ми будемо голосувати в цілому законопроект змін до Конституції. Не буде 300 голосів, якщо не буде вирішено це питання. І також ми наполягаємо на тому, що система питання змін до Конституції – це питання системне, комплексне рішення. Тому це має бути єдиний комплексний законопроект, прийнятий і затверджений всеукраїнським референдумом і українським народом. Дякую.